Вітаю, мої любі друзі! Сьогодні в рамках проєкту «Проактивний педагог» ми знайомимося з новим інструментом, з новою платформою україномовною, яка дозволяє створювати казки за допомогою штучного інтелекту. Давайте розглянемо, як це працює. Створи свою казку, і ми спробуємо створити якусь цікаву казку. Наприклад, «Наука та експерименти». Тема така. Хто буде головний герой? Наприклад, перемикаємося, україномовна, пес-патрон. Які події мають трапитися в казці? Наприклад, створення космічного корабля. Так, подорож на Марс. Створити. Натискаємо і очікуємо результат. Навіть не можу уявити, що ми побачимо. І як штучний інтелект згенерує історію. Не було вказано, для якого віку таку казку буде розробляти штучний інтелект. Потрібно трішечки почекати. Так, що ми бачимо? Пес-патрон і чарівний космічний корабель. Одного разу в маленькому містечку жив собачка на ім'я Патрон. Він був дуже розумним і завжди мріяв про великі пригоди. Але найбільш з усього Патрон хотів полетіти у космос. Одного дня, коли Патрон гуляв в парку, він зустрів вченого на ім'я професор Візард. Професор був відомим винахідником і мав свій власний Патрон підійшов до нього і запитав: «Професоре, чи можете ви мені допомогти полетіти у космос?» Професор Візард посміхнувся і сказав: «Звучить цікаво, Патрон. Якщо ти допоможеш мені зібрати матеріали для мого нового винаходу, я зможу побудувати космічний корабель». Патрон був в захваті і згодився допомогти професору. Вони разом збирали різні деталі та матеріали, металеві пластини, електронні компоненти, рідини та багато іншого. Патрон був дуже уважним помічником і швидко навчився розуміти науку. Коли корабель був готовий, Патрон і професор Візер сіли в нього і піднялися в небо. Патрон був захоплений, він дивився на землю з висоти, яку ніколи раніше не бачив, але їхні пригоди тільки починалися. Після декількох днів польоту Патрон і професор Візер дісталися до Марсу. Вони вийшли з корабля і почали досліджувати планету. Патрон зустрів маленьких зелених істот, які жили на Марсі. Вони були дуже дружелюбними і розповіли Патрону багато цікавих речей про свою планету. Але раптом вони почули дивний звук. Це був гуркіт глибин планети. Виявилося, що Марс потрясає землетрус. Марсотрус, так? Патрон і професор Візер поспішно повернулися до свого корабля і злетіли у повітря, щоб уникнути небезпеки. Повернувшись на землю, Патрон і професор Візард розповіли всім про свою неймовірну подорож. Діти з цього містечка були захоплені інформацією про космос та Марс. Вони почали цікавитися наукою і експериментами. Патрон і професор Візард стали справжніми героями, які навчили дітей, що наука може бути веселою і цікавою. Вони проводили заняття в школі, де розповідали про космос, експериментували та відповідали на запитання. Таким чином, завдяки Патрону та професору Візарду, діти стали більш цікавитися наукою та експериментом. Почали розуміти, що наука може допомогти їм розкрити свої таланти та зробити світ кращим. Так Патрон і професор Візард жили довго і щасливо, допомагаючи дітям розкрити свій потенціал та відкривати нові горизонти. Ось такі така казочка. Що ми можемо? Ми можемо обрати іншу картинку. У нас є бібліотека зображень. Ми оберемо цю картинку, так? Ми можемо редагувати, так я розумію. Так, ми можемо редагувати.
і тут вносити коригування. Після того зміни можна зберегти і закрити. Дякую. Ось такі казки ми можемо створювати за допомогою штучного інтелекту. До побачення, тримаємося. На все добре.